Зима вже не за горами. І сьогодні ми дізнаємося у миколаївців, які не хочуть коня від цієї казкової пори року. Для початку ми дізналися прогноз погоди від мешканців міста та отримали найрізноманітніші варіанти відповідей. Надіємося, що вона буде сніжна, не дождлива, буде така радісна, буде пахнути Новим годом. Вот. Будет хорошее у всех настроение. Будет, да. Вы такое новогоднее мороз, настроение. Солнце, день чудесный. Да. Лучше побольше снегу было. Хочется хорошей зимы. Ну, морозы нам не особо сильно не нужны. Вот. Но, тем не менее, хочется чистоты, хочется снега. Хочется зимнего такого настроения, нам новогоднего настроения хочется. Ну, и тепла в квартирах. Плюс 25. До мая. Включительно. Да-да-да, ну что-то так. Холодов точно не хочется. Кожен чогось чекає, кожен про щось мріє. А зима – це час, коли можливо чудо. Чого ж бажають миколаївці? Сподіваюся, що ще вдасться влаштувати сказку, тому що кожного року якось очікуєш цього свята, воно для мене найважливіше в році. Ну, це, по-перше, гроші, щоб ми змогли купити або поїхати кудись те, що ми хотіли. Бо іноді батьки можуть не знати, чого ми хочемо насправді. Особисто я хотів би поїхати до Львова на канікули. Вань? Все, менше піти, більше гуляти. Я навіть не знаю, мабуть, просто хочеться пожелати всім удачі, щоб все збивали, всі мечти у людей. Хочу, щоб от этот шнурочек, который катается на машине, був самий щасливий чоловік в мире. Ось такі вони думки миколаївців. Не хворійте, друзі, та будьте щасливі.